Ребята, всім привіт! Начинаємо наш новий влог. Ви всі пишете, ну і що так, вечір. Влоги вечором можна починати. Ви всі пишете, знімайте частіше. От ми знімаємо частіше. Вечір у нас вже. От замашка. Ми збираємося спати лягати. А я буду ще вчити малювати. Всі по очереді сваряться, хто Машу буде на руках держати. Першим попало Артуру. Слідущий Ростик просить. Да, Ростик? Ні, прості я. Вона буде плакати. Ти просиш? Да. Щас я тобі дам. Оля там кросворди розв'язує. Хоча вже начало 10-ї. Вже всім спать сказали. Ну, вже всім спать сказала. Вони ще всі тусять. Переживу. Переживеш? Завтра. Давай вже Артур слідущому комусь Машу. На моя. Я її нікому не дам. Це не твоя, це мамина, бо мама її народила. Точно я? Да. Може хтось другий? Ні, це я її народила. Мальчики не родять. А от і родять. Ні. Ні, просто... Я бачив, там... Дітки там, нормально їдять на машину здоровий, з дідою. То він просто товстий. Почти як ти, мама, але він товстіший. О, ну так. Да, в нього навіть лице товсте. А у мене не товсте ні, лице? Ні, у мене худе лице? Да, і рука, да, і живот худий. Він навіть машину вирізає. Я поняла. А вирізає на моти. Він каже йому, його друзя допомогти. Мама, покажи мені. Давай Машу тепер комусь другому. Мені! Мені! Це мам сама. Що, Стасікова очередь. Мама, дивися, в мене мушку. Що, Стасік, забирати? Це, ну не плаче. Плаче, плаче. То плаче. Забирати? Давай. Ні, дай. Візьми мушку. Ага. Ростик, що це ти її так обняв? Ти її любиш чи що? Да? Стасік. Все, давай я заберу її вже, да? Ростик. Да? Давай. Ще Артур мускули свої показує. А ну? О, так нічого там. Отут особливо. О, тверде таке. Нормально. Да? Так, все, Оля. Оля, давай убирай кросворди, лягаємо спати. В общем, ребята, яка ситуація. Це колись у нас Манася був малий і взяв моду мусор не виносить на в контейнер, а пихати десь без акурятником. Чи в курятник. Собаки його розгрібали, і Манася ходив прибирав, поки він не навчився, що мусор треба виносити в контейнер. І от почалася болезнь у Артура. Вчора поніс мусор, а на самом деле ми, Саша, обнаружив аж пізно ночі, що мусор він не виніс до контейнера, а оставив за курятником. І, в общем, сказав, щоб я зранку його відправила прибрати, але я забулася зранку, Артур ушов у школу, щоб я тут собаки далі не гребли. Я зараз піду приберу, а Артуру потім придумаю якісь другі санкції за те, що він оце так з мусором робить. І от ми вийшли з Машкою, Маша там спить, а я зараз буду прибирати оцей мусор. Хлопці дивляться, а Ростикове день рождения. І доставай, що тут ще є. Дивися. Оль, на, супер, аккуратно заносить. Це
До чого техніка дійшла? Вашу маму і тут, і там показує. Тебе нельзя знімати? А ми з Машою. Маша ось тут сидить на стульчику. Улибається сама собі. Ігрушечку дивиться. Да, Машуля? Ми з Машою ось фоткаємо носки в групу. Ось так проїсходить наша робота, кава, носки лежать в рядочок. Це у мене прошлогоднє те, що пооставалося, махрове, те, що я ще не порозпродала з прошлого року. То я случайно фотки десь в прошлому році поудаляла. І оце фоткаю і викладаю в групу, в общем. Отак от. Таким ми займаємося сьогодні зранку. Діти в школі. Саша сьогодні поїхав, кстати, в Коростень там на права здавати чи міняти права. Ну, в общем, щось там з правами зв'язано. Він проходив автошколу на повищення категорії. Вірніше, не на повищення, а хотів додаткові категорії відкрити. І оце він їздив сьогодні в Коростень. Поїхав, вірніше. Вже вони подивились Стасіковий день рождення. Да, Стасік? Стасік, даже не чує мене. Все-таки, яке хороше діло, народ, коли оце канал, особо нічого не заробиш там, ну, особо прямо. Але пам'ять, гляньте, відео, хто б так просто оце знімав, оце все, монтував, якби не канал. Да? А ця машина може їхати. Бачиш? Ой, хто це так позіхає там, Маруся? Хто це там позіхає так? Хто це там так позіхає? Все, давай ми оце поки заховаємо, хорошо? Я знаю, куди я його. Так, ладно, пішла я фоткати далі, поки вона мовчить. А, і ще ось один подарок є. Маска. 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 Камери. Так, рвемо Артуру зуб. Артур, ти готовий? До скількох будемо считати? До одного. До одного? Типа раз і рвати? Лучше до трьох. Да? Угу. Чи до трьох? До трьох. Давай. Раз, два, три. Вирвали? Покажи. Ой, вирвали. Єсть. Давай ватку, ватку, ватку. Покажи. Отако. Зажми така. Закуси, прикуси. Ото. Все. Благодарю. Сама робила. На трудовому? Клади мою квіточку, Артур. Ростик Машу розвлікає. Що? Добре, іди давай. Давай, давай. Артур і Оля вже в школу ушли. А Саша? Оце ще збирається. Угу. На вулиці дощ іде. Що? Що вже случилося? Що, Стасик гримнув? Покажи. Що, просто люди кажуть, що я тебе мало знімаю. Ну, все. Капюшон одягай, бо там дощ іде. Давай, давай, все, йди. Ти куди? В школу. Все, йди. Капюшона вдівай. Дощ іде опять, народ.
Я вже не можу, це більйо в мене сохне, ну, типа сохне. Я його по чуть-чуть заношу в хату, сушу, але для всього ж місця немає. Ну, поки я Теппі заношу, сушу, то вдома знову новина збирається. І круговорот мокрого білья в природі, серйозно. Я вже не можу, як його подосушувати. Дівчат в кімнаті, тут ціла сушилка, ось з більйом. Тоже треба вже, в принципі, ну це вже можна знімати. Вспишка. Вже це можна знімати, вже ось воно сухе, в принципі. Навіть ось, навіть вже джинси сухі, бо на сіні, так що можна вже знімати. Так, а ну, виключай мультика. Хто, що бився? Бив Стасі, Ростіка. А що? Він бив мене. Він случайно тебе зацепив чи спеціально бив? Я не знаю. Стасік, наш ти Ростіка бив. Я не бився. Ростік не бився? Бився. От до чого ви б'єтеся? Ви що, забіяки чи що якісь? Ти забіяка? Чи ти забіяка? Ростик забіяка. Не можна бити, скільки вам раз мама буде повторяти і учити вас. Беріть вам застеліть кровать. Усі кроваті. Хорошо? Побачимо. Сьогодні там такі дощі, де сьогодні нікуди не підемо поки що. Все, давайте позастеляємо кровать. Хорошо? Давайте. Так, ребята, зараз ще ми розпакуємо, о, на що в стойку, розпакуємо посилку. Це мені прислали мої любимі братики і сестричка. Що там вони наложили, там те, що я Олю просила купляти, те, що вони клали по своїй ініціативі. Зараз ми подивимося, що там, розкриємо, розпакуємо. Вже тут там мені треба їсти готувати, але оці сороки, ворони вже обступили. І не дають їсти, готовить, поки не розпакуємо сорока посилку. Сорока твоя сестра, ворона... Ворон. Ворон твій брат. Ага. А ти ворона. А коза – це моя старша дочка, так? Да? Так. Да. Ага. Це маленький коза. Ти старший син. Коза. Все, розпаковуємо. Так, розпаковуємо. Надіюсь, так буде удобно, щоб вам показати, що тут. Так. Давай я буду. Так. Це... Мені мій любимий братик положив манго сушене. Зразу кажу, ділитися я ним ні з ким не буду, бо я, воно без сахару, а я на дієті. Поздравляю тебе. Твоя дієта дозволяє тобі іноді тортика з'їсти. Так, це тетя Оля наша купила нашій Машці отакого купальника, ребята. Хто там гупає? Артур, перестань гупати. З такою юбочкою, класний. Артур зараз вийде, той, хто гупає. Знаєш, хто це? Ага. Так, і ще одного такого вона купальника купила. Це знаєте, коли називається, коли нравиться обидва і не можеш вибрати. Ну тут один меншенький, другий більшенький. З такими принцесами. Так. О, кстати, Ростік. Це тетя Оля купила Ростіку таку кофту. Ростіка, ну-ка зразу бігом міряй, на, дивися. Динозавр несе йолку новогодню. Це мені туніки вона купила. Ти одягни це, бо це... Це, кстати, кофта тобі, мене. Динозаври. Да? Ну, одяг ти не це, одяг, ну не винімай одяг, одяг просто забери. А ми подивимося, що там ще є, кроме одягу. Так,
Це не кокоси, це, ребята, авокадо. Це, ми його просто так вже не будемо їсти, ми з нього що-нібудь приготовимо. Наприклад, якось там щось із нього додається і на бутики можна мати. Народ, нічого не чути, тихо. Так, це кускус, це теж мені Оля купила, я її просила. Дальше. Це, кстати, ребята, це ми заказали на iHerb ці вітаміни американські, Манасія. Це на дієті? Ні. Це мені вітаміни. Потім, Манасія, давай вітаміни мені ще показую. Вітаміни, вітаміни, вітаміни. Там ще повинні бути вітаміни. Зараз я тебе засніму. Це омега-3. В простонароді, мабуть, риб'ячий жир. Це вітаміни для... Так, будете шуміть, виведу всіх отсюда. Риб'ячий жир – це для дітей. Це буду давати дітям риб'ячий жир. От такий, зараз якраз сезон такий. І ще там вітаміни мають бути 2 штуки. Це кальцій, магній, цинк плюс D3. Це теж воно фокусується чи ні? Це теж вітаміни для мене, я буду пити. І ще отакі, ребятки, вітаміни для підлітків. Це, типу, коли, от, знаєте, цей... Тобто для мене? Це для тебе і для Саші, знаєте, такий сложний, скажімо так, період. Проходите прищики на лиці, на попі. От, оце будете пити вітаміни, щоб трохи не так вас прищавило і щоб, типу, гормони в норму. От, це мені Оля купила таке, щоб шкрябати п'ятки. Дальше. О, це, типу, взяли на пробу. Паніровка для курки. Не просто паніровка, а тут зі спеціями зразу різними. Попробуємо курку приготувати в такі паніровки. Треба буде вже курку купити. Це теж там iHerb помада, гігієнічна помада. Американська. От така. Так. Це нут. Пам'ятаєте, я варила такий нут із чесничком, обтріпували ми його. Ні. Такий він дуже вкусненький. Нут. 5 пачок. От аж 5 пачок. Сказала, забирай весь. Так, це краска, будемо краситися. Я теж буду. Ні, це буду тільки я краситися. Завтра чи коли? Конфетки. Це ні, це мені. Це чай? Це вітаміни американські. В общем, отакі протеїнові батончики. Щас я. Щоб воно сфокусувалося. Ну, от такі класні. Коротше, попробую. Якщо вони будуть мені хорошо зайдуть, то можна буде десь пошукати їх оптом, блоком купити, наприклад. Бо іноді хочеться сладкого, а сахар же ж не їм. Дальше. А це дядя Саша вам положив ще народ вітамінів. Так що можете сказати спасибо дяді Саші. Спасибо. Дядя Саша. Спасибо, дядя Саша. Все? А мені? О, Прокси? Це мені. А, це, мабуть, бабушка мені ото була купила, ваша. Тобі? Ма, це мені. Я пам'ятаю, бабушка, вроді би, купляла крокси. Це мені. Все? Так, моє манго не трогать. Все? Це все? Все, ребята, фініта ля комедія. Ростик, іди показуй кофту, спускайся. Тетя Оля подивиться. Ти взагалі вон шапку йди зніми. Мама. Артур, не чіпайте нічого. То вітаміни, мама, то не конфети. Я теж на дієті. Клас. Тобі подобається, Ростик? Угу. Клас. Така ця тут. Дивіться, тут така йолка махната. Типа динозавр несе йолку. Да? Мама. Ану, Манася, показуй кофту. Це Манасі, я попросила, щоб Оля купила пару кофт. Слухай, класно, так? Да? Супер, тут ще десь одна була. Ой, до мене ще сіра така. На, ще поміряй цю. Та вже тобі хватить 3 кофти. Я одну купила була йому. І от іще 2. Я думаю, вже хватить. Мама, дивись, що тут написано. Мама. Дерево Рекс. Диви. Оце зі смородиною? Да, дерево. Кажи. Оце зі смородиною. Угу. Оце з лимоном. А мені? Угу. А оце манного... Ананас і банан. Угу, круто. Короче, мені оці. Так, без мене оце не брати. А можна оце нам буде з Олею? А ну, покажи. Оце лежить манго, ананас і хороша? Банан. Для яка кльова кофта. А це ви на себе діліть, все. Супер, хорошо, все, забирай. Оце, все. Так. Мам, передайте. Так, ребята, все, буду закінчувати я свій влог. Хочу його ще сьогодні загрузити, через то вже зараз пізно вечір.
п'ятниця. П'ятниця вечір, уже на дворі навіть темно. Я зараз тут жарю котлети на вечерю по-бистрячку. Маша ще спить на вулиці, я не виглядаю кожну хвилину, бо темно, вона заснула. І я вже так її не хочу заносити, все одно я тут в кухні, от, прямо біля дверей вона стоїть у мене за дверима. То спить ще, хай спить. В общем, я жарю котлети, прогнала всіх звідси, розогнала. Думаю, зараз швидко відео для вас загружу. Так що такі справи. Друзі, я нагадую, що хто хоче посприяти нам в покупці стедікама або стабілізатора для телефона, щоб зображення було більш плавніше, щоб не було оцих таких ривків. Навіть зараз, бачите, я знімаю, і воно ривками трошки. Тому що я в руках тримаю телефон. Хто хоче посприяти, будь ласка, там реквізити у нас в описі під відео. І можна з задоволенням прийняти участь в цій справі. Будемо вдячні, якщо ви будете, ну, посприяєте в розширенні каналу, щоб покращити відео і т.д. і т.п. Все, друзі, дякую всім, хто з нами. Не забувайте залишати коментарі, ставте свої лайки. Друзі, які ставлять дизлайки, теж дякую, що ви активні, тому що ви ставите свої дизлайки буквально через 20 секунд після того, як виходить відео. Так що не уставайте в цьому своєму ділі, не втомлюйтеся, продовжуйте. Ви допомагаєте нашому каналу розширюватися. Дякую всім. Все, пока. Ми сім'я Сачкових, канал Шумної сімейки. Дякую всім. До нових відео. Пока.